Лідер палестинського групування «Хамас» Ісмаїл Хані був убитий у своїй резиденції в Тегерані. Про це повідомляє прес-ТВ і Аль-Жазіра. «Хамас» заявляє, що він загинув у результаті віроломного сіонітського нападу. Іранська революційна гвардія також підтвердила інцидент і пообіцяла оприлюднити результати розслідування пізніше. Разом із Ханією загинув один із його охоронців. Зазначається, що Ісмаїл Ханія перебував у Тегерані для участі у церемонії інавгурації обраного президента Ірану Масуда Пезашкіана. Наразі триває подальше розслідування. Ханія був палестинським політиком та одним із лідерів ісламістського руху «Хамас». І за 29 березня 2006 року до 2 червня 2014 року він обіймав посаду прем'єр-міністра палестинської держави. Що це означає, як розцінювати, для кого це були сигнали, говорити будемо із нашим наступним спікером. Сергій Данілов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, уже приєднується до ефіру «Апостроф ТВ». Я вас вітаю в ефірі. Добрий день. Те, що сталося в Тегерані, як це розцінювати, для кого це будуть сигнали, які будуть реакції? Ну, сигнал, в першу чергу, для Хамасу, для Ірану, для Росії. Бо Хамас втратив свого політичного лідера, який був обличчям, який вів переговори, зокрема, з Ізраїлем, щодо заключення цієї угоди по сектору Газа, по обміну заручників і полонених, і ув'язнених. З Ханією говорили про майбутнє управління в секторі Газа. Там останнім часом посилилися тенденції до об'єднання різних політичних фракцій палестинського руху. ФАТХ, який здійснює контроль палестинської автономії на правому березі, на західному березі річки Йордан. І Хамас, який до минулого року, принаймні, врядував в секторі Газа. Для них всіх це сигнал. Багато хто зрадів, звичайно, з тих, хто зараз висловлює великий жаль. Наприклад, Махмуд Аббас, лідер палестинської автономії, лідер ФАТХ. Багато хто заплакав. Зрозуміло, що в скоєному звинувачують Ізраїль. Звідти станом на ранок не було ще жодної реакції. Як гадаєте, як буде реагувати далі світ? Ну, наприклад, реакція Сполучених Штатів цікаво, чи буде відповідь від Ізраїлю? А яка відповідь від Ізраїля може бути? Звинувачення щонайменше. Ізраїльтяни його вбили, відмовляються це визнавати. Вони завжди так роблять. Нічого нового тут не буде. Сполучені Штати сказали устами міністра оборони про те, що якщо хтось, мається на увазі Іран, завдасть удару по Ізраїлю, то Сполучені Штати будуть поруч. Іранці будуть там кулачком стукати, погрожувати. Чи вони наважаться на ще один удар по Ізраїлю? Не знаю, 50 на 50. Швидше ні, ніж так. А так всі трошки притихнуть на якийсь час. Сказали про те, що кулачком постукають, але навряд чи наважаться. В такому випадку, наскільки авторитет похитнеться? Тому що вбивають таку людину високого штибу, високого рангу. Вони зрозуміло, що обурені, вони зрозуміло, як ви сказали, стукають кулачком, а при цьому далі дій немає. Чому так мають певні стопи? Так, ви дуже правильно це відмітили, бо там от саме твій престиж визначається, наскільки ти готовий і спроможний здійснити удар у відповідь, удар відплати. Вони будуть щось намагатися зробити, але що вони можуть? Справа в тому, що в обох сторін інструментарій обмежений. Починати війну, надсилати Хезболу, якої щойно її військового командира вбили. Це ж вчора вбили військового командира Хезболи, а вночі вбили Ханію. Тобто двох лідерів, двох цих основних угруповань. Ризиковано. Новий президент Ірану, він, звичайно, це все підтримує. Він ніякий не там ліберал чи реформатор, але він хоче переговорів з Сполученими Штатами. Якщо буде відповідь якась з боку іранців, то я впевнений, вони будуть узгоджувати з американцями. Тобто вони скажуть, ми вдаримо, стільки ракет полетить в таке місце, в такий час.
Вони втомилися від певної такої санкційної ізоляції. І якщо пригадати навіть передвиборчу гонку, там фактично у кожного кандидата був пункт про те, що будуть сприяти, щоб країна вийшла з ізоляції. Безперечно. Санкції – це основний предмет, насправді, передвиборчої гонки. І люди, громадяни Ірану цього хочуть. Але громадяни Ірану також продемонстрували, що вони не вірять в спроможність політичного класу всіх спектрів, від ультраконсерваторів до таких так званих реформаторів, як Пазашкян, щось зробити. І ми 2 роки тому, коли були протести, почалися після вбивства Аміни, які лозунги були? Геть Ісламську Республіку. Тобто люди хочуть повернення просто до Республіки Іран. От. І істеблішмент іранський, нинішній, поточний, це прекрасно розуміє, дає собі звіт, що насправді стоїть на кону питання існування Ісламської Республіки. Якщо говорити вже за нового президента, як гадаєте, чи є, давайте коротко в цьому напрямку, чи є взагалі в країни шанси відмовитися від цієї більшої такої ісламістського напрямку, а щось змінити, оскільки розуміємо, що президент у них частіше це просто номінальна фігура, там дуже велику роль відіграє саме релігійний напрямок? Ну, так і ні. Ну, наприклад, ті зміни в законодавстві про носіння хіджабу, наприклад, і саме головне практики застосування, в результаті якого була вбита молода дівчина, ця курдського походження, після чого почались протести. Це була ініціатива конкретного президента, а не верховного лідера. Це було в його владі. Так само у владі Пазашкяна зараз дещо послабити тиск на жінок, наприклад, принаймні у великих містах, щоб їх не били там прилюдно. Ці акти насильства з боку поліції, поліції моралі не мали такого характеру. Це в його можливостях. Взагалі в історії Ірану після смерті Хаміні і тоді, коли Хаменеї тільки прийшов до влади, був період, коли президент мав більше влади, ніж верховний лідер. Рафсанджані був значно більш потужна фігура 20-30 років тому. Ну, з часом Хаменеї набрав ваги і справді при цьому Раїсі, загиблому президентові, практично все вже контролював верховний лідер. Але це динамічна величина, тому сказати, що від президента зовсім нічого не залежить, не можна. Крім того, цей президент, очевидно, буде свідком смерті верховного лідера і зміни на цій посаді. А для таких режимів, як поточний іранський, всяка зміна верховного лідера – це період великих потрясінь. І фігура президента в цей період буде дуже важливою. Безумовно, те, що відбувається у світі, ви правильно сказали, епоха великих потрясінь. І здається, що навіть складно було уявити, щоб ще 10 років тому відбувалися ті речі, які нині відбуваються сьогодні. І на шпальтах багатьох видань сьогодні Ізраїль, і ось, зокрема, міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраїль Кац закликав НАТО виключити зі свого складу Туреччину, а все через погрози президента Раджепа Таїпа Ердогана ввести війська в Ізраїль. При цьому видання «Політіко» нагадало, що Туреччина вступила до НАТО в 1952 році і має другу за чисельністю армію в Альянсі. Також НАТО не має спеціального механізму для призупинення членства або виключення із Альянсу. У 2021 році генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг відкинув можливість створення такого механізму. Водночас країни-члени можуть добровільно вийти зі складу НАТО. А ось що передувало цьому конфлікту, раніше Ердоган пригрозив ввести війська в Ізраїль для підтримки палестинців у конфлікті в секторі Газа. Після цього глава МЗС Ізраїлю Ісраїль Кац порівняв Ердогана з іракським диктатором Саддамом Хусейном. Давайте із самої заяви, власне, для чого це було озвучено турецьким президентом, це спроба заробити якісь бали серед внутрішнього електорату. Це сигнал для когось був тоді, для кого питання. Чи, можливо, це таке визначення курсу країни, куди далі хоче йти Туреччина? Це те, що він думає насправді, це те, що він хоче.
Це те, що він хоче і зробити не може. І тому це набуває ось таких от химерних форм. От, абсолютно не дипломатичних і навіть ідіотських. Людина зараз глибоко, Ердоган, глибоко антизахідний. Одночасно абсолютно залежний від Заходу. Зробити він нічого не може з цим, досягнути своїх цілей не може. Він знає, що це його останній термін. Не виключають навіть, що може не досидіти до кінця президентського терміну. Він може собі в тому статусі не думати про щось і говорити те, що він думає. От. В нього викликає роздратування ситуація, коли він не зміг нічого зробити з, після 7 жовтня, після нападу Хамас. Він, всі його погрози були проігноровані, всі його заклики залишилися без відповіді. Він не зміг навіть стати посередником. Роль посередника перехопив Катар, як відомо. В Катарі ведуться, в досі ведуться. Слухайте, але це його заява, це якась політична відповідальність. От ведемо війська, це звучить дуже амбітно. Ви сказали, це те, що він хоче. Але якщо за словами не буде дій, то з часом, відповідно, всі будуть вважати, що це як хлопчик з вовками, з вівцями в усій добре відомій усім приказці. Тобто він поговорив і все на цьому. Тобто якась політична відповідальність сьогодні у світі, вона знівельована, чи як це розуміти? Ну, якщо зібрати всі слова Ердогана, всі його погрози і заяви, то він буде виглядати абсолютно безвідповідальною особою. Він Асада 10 років тому обіцяв знищити. Повторював, що ніколи не допустить його до влади. А що зараз відбувається? Асад, Ердоган просить, а Асад відмовляється з ним зустрічатися. Іде процес нормалізації відносин між Сирією і Туреччиною. І відбуваються зустрічі начальників розвідок. Розвідки спілкуються, там все. І наступний крок – міністри закордонних справ, а потім президент. І Асад каже, ні, поки турецькі війська знаходяться на території Сирії, я зустрічатись не буду. Тобто Асад його зараз принижує привселюдно. І що таких випадків мало? Да, дуже багато. Тому про політичну відповідальність Ердогана, який міняв свою точку зору на 180 градусів неодноразово за ці 20 років, а особливо за останні там, 5, коли він наробив купу дурниць у внутрішній і зовнішній політиці, говорити не приходиться. І ще один цікавий момент, що ізраїльським МЗС прийняли Ердогана з Садамом Хусейном. Це така стилістична фігура, такий вислів, щоб красиво звучало. Чи за цими словами щось більше стоїть? Ну, абсолютно. Дзеркально, така ж безвідповідальна заява, як і заява Ердогана. Заклик від країни, яка перебуває під жорстким міжнародним тиском в зв'язку там, з багатьма порушеннями, не тільки після 7 жовтня, але й до, там, що когось можуть виключити з НАТО. Ну, на жаль, ми зараз перебуваємо в тому стані, коли після російської агресії проти України безвідповідальність і оця демонстративне ляпання язиками, да, яке започаткували росіяни, воно як вірус розповсюджується зараз в світі. Соромно дивитися на таку дипломатію. І дуже добре, що знаємо, хто це започаткував. І влучно ви сказали, що соромно дивитися на таку дипломатію, але здається, що світовим лідерам це навіть подобається. Сказав, такий виглядаєш як грізно, а відповідати можна не відповідати. Ну так, але це все закінчується погано. Це все закінчується періодом, коли немає довіри до слів. І тому це все ознаки кризи світового світопорядку і міжнародних відносин.